Доброго вечора, це програма Prime Аналітика. Наступну годину з вами буду я, Руслан Коцаба. Зі мною в студії зараз політолог Олег Лісний та експерт з міжнародних питань Юлія Осмоловська. Вітаємо і найближчим часом говоримо про таке. Росія погодилася виплатити «Нафтогазу» 3 мільярди доларів боргу. Колишні співробітники НАЗК перед звільненням нарахували собі по 180 тисяч гривень допомоги. Екс-нардеп Лещенко увійшов до наглядової ради «Укрзалізниці». Але перед тим, як ми будемо обговорити ці новини, в нас є надзвичайно термінова інформація, і ми хотіли би, щоб наші глядачі її дізналися першими. Отже, щойно відбувся штурм працівниками спецназу в нашому Київському районному суді, де відбувався суд по ймовірних вбивцях журналіста Павла Шеремета. І, власне, на тому штурмі поліції вдалося відтіснити, це ви бачите зараз оперативне відео, поліції вдалося, спецпризначенцям вдалося відтіснити ветеранів АТО з залу суду і витягнути звідти з акваріума Юлю, власне, яка підозрюється у вбивстві. Юлія Кузьменко, в неї позивний «Лиса». Чи «Ліса», чи «Лиса», ну, одним словом, таке. Хочу від себе, поки ми, напевно, обговоримо цю тему з шановними експертами, але хочу від себе сказати, так як я довелося мені мати такий негативний досвід, і я сидів теж деколи по цілому дню в цьому акваріумі, як називається, колись були загратовані, а потім вже, в зв'язку з тим, що була прикута увага журналістів, мені поміняли на скло броньоване. Так от, коли людину, тільки підозрювану, ще не обвинувачену, утримує цілий день там, в залі суду, в тій спеці, там, де така підвищена вологість, де така агресія, така негативна аура, в цьому акваріумі, це теж, я вважаю, це як своєрідне знущання, катування. Це при тому всьому, що я, ну, ви розумієте, яка ситуація, стосовно того, що вона не є ще визнана судом, як вона не обвинувачена, не те, що не засуджена. І вона тільки підозрювана. Отож, почнемо, напевно, з цієї теми. Пані Юлія, от, власне, як жінка, і тут, по суті, чи може бути це катування жінки, те, що відбувалося зараз в суді, і те, що її насильно, ну, як то кажуть, висмикнули звідти і відвезли в СІЗО? Ну, в будь-якому випадку тут перше, що потрібно коментувати, гуманітарні аспекти. Ви правильно робите акценти на тому, що це некомфортна абсолютно ситуація, в якій знаходиться людина, і це потребує мужності і внутрішніх, і фізичних сил, і моральних сил для того, щоб це витримувати. Але принаймні, ну, людина вже потрапила в таку ситуацію, і що в будь-якому випадку... Я вибачаюся, але я хотів би уточнити. Справа в тім, що вона потрапила в цю ситуацію, Юлія Кузьменко, власне, через те, що прокуратура раптом відмовилася підтримати обвинувачення, і поки шукали інших прокурорів, вони змушені були перенести на 24 грудня. І таким чином люди, які зібралися, групу підтримки Юлії Кузьменко, сказали ні, якщо судити, то судити. Власне, це було спровоковано чисто нашою самою судовою системою, ця ситуація. Ну, у нас взагалі судова система має багато вад і по процесу, але тут краще, можливо, будуть коментувати експерти, які знаються на цих деталях процесуальних, напевне, колегам. Гаразд, ну, чисто, ви, я думаю, що солідарні, що людину не можна катувати цілий день, тримати в тому так званому акваріумі, як серед зеків. Пане Олеже, ваша точка зору, що це відбулося? Це намірено влада спровокувала конфлікт, щоб відгамселити такі ками цих групи підтримки Юлії Кузьменко? Чи це просто така специфіка кримінально-процесуального кодексу? Знаєте, я дуже люблю такі ситуації, уявити, що я іноземець і дивлюся новини в Україні, так? То я, якби подивився за останні декілька днів, я подумав би, що це якась або така чорна полоса в Україні відбувається, або нас привчають до того, що будуть буремні часи. Тому що я слідкував за цією ситуацією, ну, викликати прокурорів, як у нас деякі депутати викликають в сесійній залі певних людей, ну, це так неможливо, тому що вони знали зарані. Коли вони закривали цих людей, я знову ж таки використаю сленг, який ви сказали, ну, так. Так, то у них знайшовся час і вночі, і вранці. Вони дуже швидко поспішають. Останнім часом 6:45 приїжджають всі там, і слідчі, всі встигають.
А от коли є момент, коли треба виконувати і не збурювати суспільство, розумієте, тим, що провели брифінг, збурили суспільство. Давайте, якщо ми працюємо... Слушайте, це було для піару, бо тому що визнавати зараз... людину, по суті, вбивцею, вказувати якісь схеми, по-перше, це розголошення таємниці слідства. Ну так, ми знаємо, що вже суд подано на всіх учасників цього брифінгу. І з іншого боку, за оцею завірюхою оцією в чорного кольору забувається той момент, що сьогодні був інший брифінг, де фактично, якщо брати от брифінг на брифінг міряти, так, то були дуже неприємні моменти для прокуратури. Тому, коли зібрали всі фотографії і спитали у залу, це точно одна і та ж сама жінка? То питання усіх, ну, то вони не змогли там зібрати їх докупи, ці всі образи, які були на цьому. Потім дуже багато питань були, які досить серйозно показав адвокат. І що люди не були знайомі, і так далі, так далі. Ну, брифінгам, розумієте, от я вчився на заочному, правда, юридичну освіту отримав, тому я не можу себе юристом називати. Але я чітко для себе уяснив одне, що юриспруденція – це змагання сторін, і змагань фактів. А у нас вийшло, що брифінг на брифінг і шоу на шоу. Це неправильно, це не про правосуддя, а це про спецефекти. І за цими спецефектами повинна бути якийсь наслідок і якась мета досягається ними. Я дуже боюся, що ця мета не про стабільність. Дякую. Ну і з іншого боку, ви дуже цікаве, влучне порівняння дали. Якби іноземець дивився нашу стрічку новин протягом останніх 3 днів, він би жахнувся, яким чином так звані хлібороби, аграрії, з дубцями двохметровими патиками гамселять спецпризначенців. І видно по лицях їхніх, видно, що вони не знають, що таке в 6-й ранку встати і до 11-ї години попрацювати на землі. Це хід, хоча б один день. Знаєте, ну, по них же ж видно, що вони не знають, як це корову треба перед тим, як молоко випити, треба, напевно, її... обійти, там, на пашу вигнати, потім здоїти і тому подібне. Вони знають, що ти в супермаркеті взяв молоко, і навіть вони причину на слідковий зв'язок, напевно, з коровою не з'єднують. Гаразд, ми переходимо до наступної теми. Російська сторона погодилася виплатити Україні 3 мільярди доларів з боргу «Газпрому». Є відповідне рішення Стокгольмського арбітражу та Антимонопольного комітету України. І нещодавно на прес-конференції президент Росії Володимир Путін визнав борг «Газпрому», хоча і назвав політичним рішення Стокгольмського арбітражу. Что касается газовых отношений, это сложная такая, чувствительная очень тема. Значит, мы хотим решить эту проблему. Вот я убежден, как все-таки юрист по базовому самообразованию, что это решение Стокгольмского арбитражного суда носит не юридический, не правовой характер, а скорее политический. Одно из обоснований, сейчас вот сидящим здесь тоже покажет это странно, но это интересно, одно из обоснований решения Стокгольмского суда, там прописано, в связи с тяжелым экономическим положением на Украине. Ну чушь какая-то просто. Ну, написали, хоть бы воздержались бы от такой записи. Ну ладно, решение есть суда, это правда. І перед тим, як перейти до обговорення цієї теми, я скористаюся, не зловживаючи своїм правом телеведучого, я хотів би відмітити, що сьогоднішнє рішення Нацради репресувати телеканал наш за те, що він показував, власне, прес-конференцію з Путіним, а ми теж, бачите, цитату показуємо з Путіним, ми вважаємо це суспільно значима інформація, вона стосується України. І тому я солідарний з телеканалом наш, наші колеги, тримайтеся. Я думаю, що рецидиви влади, яка хотіла би упокорити всі ЗМІ, зробити їх такими кишеньковими і ручними, їм це не вдасться. А зараз ми переходимо до, власне, до обговорення цієї теми по тому, що 2700 були винні, 2 мільярди 700 мільйонів, 3 мільярди були позичили ще за часів Януковича, тобто так майже один на один вийшли. Майже. Я просто як переговорник хочу що зазначити. Для нас взагалі всі ці позови до міжнародних судів і ті рішення, які зараз виносяться на користь України, є досить добрим інструментом, оскільки це є один з інструментів альтернатив. Тобто ми таким чином, працюючи за цими напрямками, збільшуємо для Росії ціну
за її недоговороспроможність. Тобто ми змушуємо її шукати можливості домовлятися з Україною. До речі, вона ж не визнавала цих 2 мільярди 700 мільйонів. Да, тому з цим можна привітати, з цим, що Путін так відверто визнав, що є таке рішення суду, як би він його не кваліфікував, але вони його мають дотримуватися. Це покращує нашу переговорну позицію в переговорах по газу з Російською Федерацією. Єдине питання зараз виникає в тому, в який спосіб Росія буде виконувати це рішення суду. Тобто, вже були різні версії того, чи будуть вони газом нам віддавати, чи в якийсь спосіб компенсувати ці свої борги перед Україною. Але, принаймні, з точки зору тих процесів, які зараз перебувають в переговорах щодо газу з російською стороною, для нас це приємна посилююча конструкція, на якій українська сторона може будувати свою кращу позицію в переговорах. Я, власне, вам, як міжнароднику, хотів би задати такі питання, а я знаю, що наших глядачів воно цікавить. Скажіть, будь ласка, це що, правда, що, скажімо, премія і заробітна плата пана Коболєва більша від усіх подібних посад в світі? Тут важко мені сказати, дати вам абсолютну відповідь на це питання, але давайте її аналізувати не в контексті там абсолютних цифр і порівняння з менеджментом розвинених країн, які отримують там великі надприбутки, порівняння з середньою прожитковим мінімумом. Да, з середнім прожитковим мінімумом, а орієнтуватися на те, як це співвідноситься в контексті того, що середній українець отримує. Ну, премію отримали, а потім арбітраж програли. Як це назвати? Ну, це назвати так, що у будь-якій ситуації є і персональні інтереси, які переговорник приносить за стіл переговорів. Дякуємо, почули вас. Будь ласка, пане Олеже, до теми газу. Ну, дивіться, по тему газу вже тут майже вичерпно все сказали. Ну, ви вважаєте, це теж взаємозаліком? Чи це погано для України? Ні, я дивлюся трошки з іншого боку, як завжди, тому що я не є фахівцем газовій сфері, я просто через прес-конференцію. Ми бачили дуже багато маніпуляцій з точки зору старіючого лідера, який там підтверджував одні речі, наприклад, те, що є борг, але він його висміював і спонукав цих журналістів чуть ли не аплодисменти, що бачите, як я удачно пошутів. Він, наприклад, України, там теж у нього було, то вже Потоцький нас як проєкт зробив. Тобто він дуже багато речей наговорив, але ми бачимо, що якби він не викручувався в цій ситуації, він ж дуже в комфортному середовищі знаходився. Ми повинні розуміти, це факти, це не те, що наш президент. Ну, Цимбалюк, наш кореспондент, його пробував теж тролити, хоч, на мою думку, не вдало. Ну, знаєте, якщо на весь зал одна людина тролить президента, то це ще вже непогано. Тому що він, розумієте, в деяких ситуаціях мені здавалося, що не треба було навіть тролити. Тому що він, от, наприклад, про цього грузина, якого вбили майже коло парламенту, так? Він же ж на нормандській зустрічі сказав, що ми зверталися декілька разів до Берліну, офіційно, щоб його повернули. А потім у себе вдома, приїхавши, розслабившись і забув, що сказав, що, ага, це не, коли спитали конкретно, коли це було. Він сказав, так. Це спецслужби поговорили. По суті, він визнав те, що це був теракт, так, скоєний російською стороною. І дуже багато моментів таких виникало. Тому мені оцей факт, чим корисний, що вже не такий сильний цей лідер, і він все-таки змушений йти на поступки, коли на нього здійснюється тиск, не тільки права, але і міжнародного права. Дякуємо. Нагадуємо, це думки наших експертів, це є суб'єктивні думки, так, і вони мають право говорити все, що за потрібне, користуючись європейським і українським законодавством про критику влади і власні оціночні судження. Отож, у нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ви в ефірі. Хто ви, звідки ви, ваше питання? Доброго вечора. Полтава, Юрко Довідна. Запитання таке. От Росія під дією санкцій будує кримські мости, проходить чемпіонати світу, будує санкції, зробляє нову зброю і навіть віддає борги 3 мільярди доларів. Скажіть, з огляду на це, Україна при всьому сприянні, маючи тепер 3 мільярди доларів, коли я дочекаюся наших кримських мостів, санкцій метро і нової зброї? Дякую, дякую. Наш дозвонення з Полтави, ну, це швидше всього, що так знаєте, теж такий тролінг невеличкий, але ми ж розуміємо, що санкції нехай так поступово, але вони таки підточують російську економіку.
Я тут більш песимістична, тому що Російська Федерація, користуючись сприятливими цінами на нафту і газ на світових ринках, змогла закріпити свої золотовалютні резерви на рівні 550 мільярдів доларів. Ну, я бачу, на міжнародному рівні Трамп, по суті, вийшов з Сирії, як то кажуть, підібгавши хвоста, і таким чином всі лаври, що він очистив Сирію від ІДІЛу, взяв Путін. Ну, в принципі, давайте просто трошки розділимо це питання. Ні, ну, власне, ви як міжнародник, я хотів, це, по суті, той аспект санкцій російських у міжнародному такому ключі. Якщо говорити про загальні нариси цієї геополітичної гри, яка зараз відбувається, давайте, в принципі, все одно розуміти, що Росія за своїми позиціями, за своїми інтересами в якихось випадках грає досить вдало. І нам краще все ж таки переоцінити супротивника, ніж його недооцінити. І готуватися до найгіршого сценарію, орієнтуючись на те, як має діяти інша сторона. Скажімо, в мене є моя персональна суб'єктивна позиція щодо того, що те, що ми отримали з Кримом, це українська проблема, українська провина. Тому що, коли ми почали загравати з ідеєю євроатлантичної інтеграції, ми для себе, політичне керівництво країни, не визначило, як Росія буде на це реагувати, що вона буде робити, і не зробила ряд упереджувальних заходів. І тому ми отримали ту ситуацію з Кримом. Ще й 3 мільярди взяли кредиту. Ну, це вже питання до окремих керманичів, які були на той час, оскільки там так само там вплеталися персональні інтереси. Однак, я хочу сказати, що наша проблема в тому, що ми не граємо стратегічно, на жаль, так, як грає Росія за своїми інтересами. Це не означає, що я кажу, що Росія права, яка вона молодець, але я кажу про те, що в них є системна стратегічна політика, і, до речі, колега згадував тут, що Путін знецінював Україну у своїй прес-конференції. Це один з прийомів, який використовує кремлівська переговорна школа, досить відомий. Тобто таке знецінення спрямоване на те, щоб вивести супротивника в емоційний режим ведення переговорів і не мати можливості реально критично оцінювати ситуацію. Дякую. Нашим глядачам я нагадую, що ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі. Номер телефону бачите на своїх екранах. Всі дзвінки, нагадую вам, абсолютно безкоштовні. Отож, в будь-якому разі, ми б хотіли до цієї теми ще теж дізнатися позицію перспектив, власне, газових в очікуванні, перепрошую, оцих шоу, які відбуваються переважно в новорічну ніч. Закривають вентиль газу, відкривають. Ну, ми повинні розуміти, що для Росії газ – це не просто енергоносій. Це зброя, яку вона використовує не тільки проти України. І вона її використовує ефективно і вчасно. Ну, умовно, вчасно для нас, завжди невчасно для себе. Вони знаходять момент, коли ми найвразливіші. І коли треба наших лідерів оцим вентилем психологічно притиснути, тому що, тим більше на нинішній момент, у нас лідер є інформаційно залежним, скажімо так, він дуже цікавий, ну, можливо, неправильний термін, йому дуже цікаво, що про нього думають і що про нього говорять. І от цей момент можна використати для того, щоб понизити рейтинг або навпаки підіграти. Тобто Росія буде, я з колегою повністю згоден, Росія грає вдовгу, і іноді грає в одній особі і доброго слідчого, і злого. Тобто Путін це показав. Але дипломатія в неї на дипломатія, вищому рівні, як українська. Багато, ну, вона, по-перше, розрахована на багато десятків років. Тобто, я так бачу, вони міркують, що буде. Тобто, вони навіть про їхні оці мегаплани, вони десь хочуть помити чоботи. Це смішно звучить, але це ж на підсвідомості, це план. Імперський синдром. А у нас, ми ж, ну, імперський синдром, але він живе довго, і він, в принципі, в головах когось із цих башен Кремля. Так. Але це є. І це на сотні, тому що, зрозуміло, дуже велика відстань, дуже багато треба зробити. Але ми бачимо, що деякі моменти, та ж Сирія, так, це зроблено вже. І тому нам треба міряти не на 5 років. Ну, я дуже сподіваюся, що все-таки наші політики будуть міркувати хоча б, ну, дай Боже, щоб років на 10 вперед. Ну, я не є такий оптиміст, мені здається, що в Україні навіть на 3 місяці вперед не можна, ви бачите, як швидко міняється. Але ми переходимо до наступної теми.
Член Національної агентства з питань запобігання корупції перед звільненням виплатили собі матеріальну допомогу. Нарахували кожному від 100 до 180 тисяч гривень. На жаль, це передбачено законодавством. Чому на жаль? Тому що після цього у бюджеті агентства геть не стало грошей. Виконуюча обов'язків керівника НАЗК Наталія Новак розповіла, що коли вона прийшла на робоче місце, попереднього керівництва вже не було, трудові книжки порозбирали, а всі 5 членів НАЗК виписали собі шалені гроші на так звані соціально-економічні потреби. Ну, і це головне, що орган, який мав би відслідковувати корупцію в вищих ешелонах влади. А по суті, він ставиться до державної казни, знаєте, ну, як до якоїсь годівнички корупційної. Тут ми маємо справу з класичною ситуацією «Пастка-22», коли створювалися ці агенції і вводилися посади і визначалися рівні зарплат такі, щоб не було в цих працівників спокуси вдаватися самим до корупційних дій. І це створило таку відповідну залежність від тих високих матеріальних компенсації, яку вони отримали на цій посаді. І, в принципі, якщо законодавством передбачено апелювати до отримання матеріально-грошової допомоги на покращення соціально-економічного становища, будь-яка організація це використовує. Але в нас питання стелі цих прибутків, які кожна фізична особа може отримати. Просто коли створювали таку агенцію з орієнтацією на те, щоб рівень зарплат був достатній, щоб їх утримувати від цієї спокуси до корупційних дій, вони створили інше бажання отримати по максимуму, перебуваючи на цій посаді, і, в принципі, не дуже добросовісно ставитись до виконання своїх професійних обов'язків. Дякую. Знаєте, пане Олеже, я б хотів, щоб ви пригадали, що все ж таки НАЗК – це є структура виконавчої влади, при тому вона належить до, скажімо так, до кола Кабміну, так? Вона при Кабміні, ця структура НАЗК. І при тому всьому, коли людина отримує собі матеріальну допомогу або премію вдвічі більшу за премію навіть президента України. І чому тоді президент не користується своєю законною владою, щоб, бодай, показати громадянам простим України, що влада в цій державі є і хапуга отримує по заслузі. Знаєте, хапузі по заслузі, колись така була приказка. Дивіться, я коли до вас їхав, прочитав інтерв'ю глави ДПС, нашого Верланова Сергія, який написав, що на 1 грудня, ну він в інтерв'ю сказав, податкова виконала фактично те, що її стосувалося, ці гроші всі попали в бюджет. І все, що буде після 1 грудня, це будуть додаткові кошти, які будуть на користь державі. Я з таким щастям це прочитав, а тепер слухаю, що дивіться, якщо таким чином податківці збирають, намагається там і зменшити тиск на бізнес і так далі, аналітичну роботу проводити, так? А тут є у нас декілька посадовців, які йдучи в нікуди. Ми повинні згадати, що результатів я не пам'ятаю, які там були. Крім медійних. «Газпром» і про «Нафтогаз». І коли вся Україна побачила, що Коболєву, який виплатив 20 мільйонів доларів своїй мамі, що мене до цих пір мама моя підколює, дивися, як він любить свою маму. Ну, у нас мама одна любить швидкість, а друга гроші, да? Ні, ну, ви розумієте, яка ситуація? Просто це безкарність, власне, породжує інші страхіття. Так я про інше кажу, що дивіться, про податки чому. Тому що кожен з нас в цю скриньку кладе. Кожен там залежно від своєї професії. Податки відраховує. Тобто в цю скриньку ми складаємося для чого? Для того, щоб у нас там було що у нас були якісь перспективи. А виходить з того, що ми вкладаємо в інші кишені. Це зрозуміло, що це трошки тролінг, якщо вже сьогодні п'ятниця, щоб вже не дуже все серйозно було. Але це страшно. Тому що, дивіться, у нас є один міф, яким користуються на кожному ефірі високопосадовці. Дайте мені велику зарплату, я не буду красти. І далі, отом мій улюблений три крапки. Отримують велику зарплату і продовжують красти. Тому тут я не знаю, розумієте, ми ж на президента теж не можемо все скидати, щоб він кожній хапузі давав по заслузі, так? Але, ну, ми ж самі то робимо це. Судову, законодавчу і виконавчу. Кому, як не йому, показати, що... Ну, це ж люди просто повністю розчаровуються. Ну, це ж і на його рейтинг впливає. Ну, хіба ні, пані Юля?
Впливає, але ж я повторюю, ці структури створювалися якраз за сприяння, за підтримки міжнародних донорів. І головна концепція, яка була покладена в основу, що дійсно ту мантру, яку зараз використовують наші чиновники як виправдання, вона була закладена як основний принцип, як запобіжник такої корупції в структурах, які мають з нею боротися. Однак високий рівень доходів тільки підвищує апетити і зростає. Я прихильник того, що державні службовці в нашій країні, ну, їх рівні доходів мають бути узгоджені з середньою зарплатою українців настільки, щоб похід у державну службу не вважався якоюсь винагородою, і тепер я буду компенсувати і брати від почуття влади все, і реалізовувати її максимально там на свою користь. Ну, бачите, я вам скажу, як телеведучий, простий, але я теж спілкуюся з людьми, мені здається, що коли навіть зарплати дати, наприклад, тим самим народним депутатам, ну, тричі, 10 разів більше, як вони зараз є, все одно буде так звана політична корупція, все одно буде те жахіття, яке твориться, і кнопкодавство, і тому подібне. Це при тому всьому, що один-два випадки самосуду над тими депутатами, так? Вони могли б, можливо, врятувати ситуацію. Але хто буде перший під час того самосуду? І давайте будемо відверті. Мені здається, що навіть якщо зробити платний вхід в Верховну Раду, тобто зняти всі зарплати, просто що ти, щоб зайти в Верховну Раду, там в турнікет запхай там $100 і тоді проходь. Вони будуть все одно проходити, і кворум буде. В чому біда? Бо мотивація людини, яка йде в Верховну Раду, не така, як в більшості країн світу, коли людина, яка себе в чомусь там бізнесі чи де реалізувала, хоче це як для марнославства, війти в історію, зробити щось корисне для держави, потративши навіть свої гроші. А в нас йдуть туди, щоб заробляти. Ну, давайте почнемо з того. Я просто на прикладі Британії я вам можу сказати, я там працювала в посольстві два відрядження. Політик – це професія. Тобто людина вчиться на цю професію, починаючи там з університету, і потім свідомо своє життя проводить. Ось, скажімо, в цих виборах знов-таки переміг великий друг України Джон Віттінгдейл. Так я його знаю особисто, і для мене було дуже цікаво бачити, коли ми там після зустрічі в парламенті розходились, він йшов у метро, ми заходили зі спільного метро, він там сідав на свою відку, їхав додому. І, в принципі, це людина, яка там може спокійно переміщатися пішки, там, чи велосипедом, чи метро, і все своє життя, вже там п'ятий чи шостий вибори, він перемагає на своєму окрузі. Це просто професія. В нас, ви ж подивіться, з кожним новим вибором до Верховної Ради приходять люди, які тільки туди зайшли, а відчуття влади, ну, воно ж розбещує. І, скажімо, абсолютна влада розбещує абсолютно, це лорд Ектон сказав. Тому в нас просто цей феномен працює, і ви праві абсолютно. В нас можна, оскільки тільки можна перемогти корупцію через зміну свідомості, то ця зміна свідомості в нашому суспільстві може зараз проходити тільки через почуття страху за покарання, яке неодмінно має послідувати. Оскільки ми не бачимо, достатньо було б 2-3 показових випадки на серйозному рівні, для того, щоб навіть на середньому корупція вже була дещо менша. Дякую. Ну, от, пане Олеже, це теж воно ніби не до цієї теми, але разом з тим і до цієї теми. От буквально вчора Верховна Рада проголосувала, що 85 тисяч гривень штраф за кнопкодавство. Все одно ця біда за кнопкодавство, вона, ну, при чому тут штраф? Ну, це ж є викликання мого волевиявлення як виборця. За це тільки кримінал, причому жорстокий кримінал. А так виходить, що вони тепер той штраф будуть закладати, ймовірно, в собівартість питання, в калькуляцію. Дивіться, я ще одна репліка з пані Юлією повністю згоден. Дивіться, на лікаря вчать, на вчителя вчать, на юриста вчать, на лікаря, правда, дуже довго вчать і так далі. А політик у нас може прийти з вулиці і сісти, і бути слугою народу. Ну, я не за те, щоб там мої слуги сиділи. Чому? Він себе реалізував, наприклад, як весільний фотограф. Або він фермером був. Але дивіться, от ситуація дуже проста. От людина, умовний депутат, лягає на операційний стіл, а до нього приходить фотограф і манекенщиця. І кажуть, ми не вчилися, ми зараз якось тебе, от що з ним буде? Він навіть наркозу не треба буде, він побіжить, якби він хворий не був. Але дивіться, в чому питання. Я, наприклад, от, за те, щоб покарати депутатів за кнопкодавство, я завжди був проти.
Розумієте? Тому що знайдуться лазійки, вони ж приймають закони. Та вони навіть, якийсь депутат придумав конфігурацію, таку інженерну конструкцію з книжок, накритий прапорцем. Так. І це ж, уявляєте, це ж скільки у людини. Тобто у людини інтелект є, ми там з них сміємося, з депутатів, а там, виявляється, є такі люди з інтелектом. Як знаєте, як казав один мій знайомий, ваш би цей інтелект в мирних цілях використовувати. Да? Так я прошу, я виходжу з того, у мене перша освіта – це педагогічна, що треба створити такі умови, щоб людина фізично не могла це зробити. Тобто зробіть всі сенсори, щоб в нього все, що може нажати кнопку, було зайняте. І, до речі, сенсорів до цих пір немає. І це дуже смішно. Я минулий два тижні тому я був в Європарламенті, і я звернув увагу, що там навіть ці три кнопки, червона, зелена і жовта, вони так сховані, я навіть фотографував, в Фейсбук поставив, щоб не видно було руки навіть сусід, переважно з тої самої фракції, щоб не бачив, як ти голосував, щоб не було тиску навіть всередині фракції. Гаразд. А ми переходимо до наступної теми. Колишній нардеп Сергій Лещенко став членом наглядової ради «Укрзалізниці». Цього тижня його призначив Кабінет міністрів як представника від держави. Середньомісячна заробітна плата члена наглядової ради «Укрзалізниці» складає майже 600 тисяч гривень. Середньомісячна заробітна плата – майже 600 тисяч гривень. Вдумалися, почули, а тепер дамо слово, можливість, відреагуйте. No comments. Та ні, ми для вас запросили, щоб ви все ж таки коментували. Ну, я передаю емоції, яка виникає, тому що, знову-таки, якщо порівняти з середнім заробітком пересічного українця, ну, це просто знущання. Тим більше, що ми говоримо тут багато сьогодні про професійність і фахову відповідність. І ще кого? Сергій Лещенко. Ви уявіть собі, 600 тисяч гривень. Це ж якраз і те, що в нас за моду почали їздити завжди спізненнями всі поїзди. Це ті подерті наволочки, там мокра білизна, волога. Це ті так звані поремонтовані за захмарні вагони, так, що там вони нічого не ремонтують. Це гіперлуп, перепрошую. Ну як? Ну, я, наприклад, я теж, до речі, шокований. Я не можу емоції подавати, але ви тут вже можете розкрити тему. В голові не укладається, але я повертаюся до питання професіоналізму. Згадується, просто глядячи на це призначення, вислів Володимира Леніна про те, що кухарка може керувати державою. То в даному випадку ми від цього принципу не відходимо. Давайте згадаємо ще птінцов гнізда Петрова, Мустафу Найєма, який в «Укроборонпромі». Да. Ну, буквально, зрозумійте, я вважаю, що все ж таки в наші проблеми в державі, передусім через те, що ми дозволяємо собі таку розкіш брати не професіоналів, не фахівців на будь-які посади, ще іноземців, які потім зникають без почуття відповідальності за зроблене своє. І, в принципі, наслідком того, що ми маємо зараз в державі, є от такий підхід. Я хотів би тільки додати, що Мустафа Найєм, це теж, до речі, наш колишній колега, наш, він себе називав колись журналістом, розслідувачем. Уявіться, він за 10 робочих днів отримав 311 тисяч заробітного. За 10 робочих днів. Він або після роботи десь лишався. Я не знаю, як можна такі шалені заробітні плати. А ви думаєте, що це таке, як не знущання над людьми? По-перше, мені дуже не подобається рахувати чужі гроші. Мені та це наші гроші! Це державні! Але ж, дивіться, якщо ми візьмемо, ну просто, от знову ж, як іноземець подивиться, скільки заробляє професія, я не знаю, там, хто обходить колії, да? Скільки він заробляє? Я думаю, тисячі 3-4. Ну, можливо, там плюс-мінус, так, це жіночо, там може якісь. Але там, це державна робота, лікарня. А тут приходить, ну, тут без образу, журналіст, який розслідувач, який спочатку з корупцією боровся. Та ні, він ще себе дискваліфікував, журналіст, він же просто негативним словом політик приходить. А для того, хто ходить, він його, можливо, десь там валялася газета, він прочитав, що тут от Лещенко є, так, такий. І от мені просто, знаєте, от позиція цієї людини. Він ходить, він робить реальну роботу, він за нашу безпеку відповідає. Якщо він не так стюкне, то ми можемо не доїхати туди, куди збиралися їхати. Правильно? І кожен там виконує погано, гарно свою роботу. Тут приходить людина. Фахова освіта, ну, далека від цього. І тут питання в тому, великі гроші завжди платять за те, що знаходиться в голові. Тобто за якісь ідеї, за якісь новації. А тут приходить людина, ну, взагалі,
до залізниці, дотична, яку та була раса по латині, біла доска, біла доска. Кожен з нас просто, що він користується цим і отримує таку зарплату. Знову ж таки про податки кажу. Одні збирають податки, намагаються якось зробити це, оптимізувати, а інші їх знову ж транжирять. І питання в тому, що дивіться ж, ну ніхто ж не вийшов. Розумієте? Ми виходимо, ми вже звикли до того, що такі зарплати є, і нас вже це не збуджує. А може він для того, щоб там вияснити тіньові корупційні схеми у нарахуванні заробітних плат іншим працівникам? Ні, тоді знаєте, тут виходить з цього ситуація, якщо вже це п'ятниця, то він просто хоче ці гроші забрати і віддати бідним. Ні, я типу він, як, знаєте, ситуації підглядувати. Знаєте, такий анекдот, ну це вже вечірня пора, можу сказати, що кажуть, що скільки там послуги повії, так, наприклад, там коштують там, ну, номінально там $100. Якщо підглядати, за, як вона надає послуги, там $200. А якщо підглядати за підглядаючим, це $1000. Питання в тому, що а він видно буде підглядати за підглядаючими. Питання в тому, що дуже великі гроші витрачає держава за те, що він підглядав, за тим, що підглядає. Ми повинні такі гроші платити тим, хто приносить результат. Я за те, щоб люди, які щось змінять, наприклад, на залізниці, хай вони мільйон отримують в місяць, але буде все так, як ми хочемо. Гіперлупи і все. А якщо люди приходять просто дивитися за тими, хто краде. Ну, наглядова рада, ну, це а за чим ще інакше дивитися? Ми знаємо, що Колія завжди була мафією. Ну, маю на увазі залізниця. Ну, кожен знайшов свою нішу. Спочатку політиком. Бачите, політика розбещує. Поки писали, спостерігали за іншими, писали нам, ми знали, хто скільки краде, побули в політиці, тепер дивляться, як крадуть і мовчки це роблять. А я нашим глядачам нагадую, що ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі. Номер телефону бачите на своїх екранах. Дзвінки, нагадую, абсолютно безкоштовні. Чи є ваше доповнити до цієї такої негативної теми? Я розумію, п'ятниця, ввечері, хотів би щось позитивне. Ну, Сергій Лещенко, я особисто знаю, він як людина непоганий. Ну, там в нього щось не вийшло з Світланою Заліщук, але вони і той собі женився, і причому жінка йому квартиру купила, як кажуть, там за $300,000. І Заліщук нещодавно за іноземця вийшла заміж. Ну, але при тому всьому, ну це ж хіба не знущання? Ми чемно платимо податки, з нас податкової будь-що то строго би вирахувало. Хороша людина – це не критерій для державної посади. І поки ми будемо це толерувати, в нас країна буде знаходитися в такому стані, в якому вона є. Сумно, аж за край. Отож, переходимо до наступної теми. Надзвичайний повноважний посол Ізраїлю в Україні Джоел Ліон здивований рішенням апеляційного адмінсуду про поновлення на посаді консула України в Гамбурзі Василя Марушинця. Його звільнили за антисемітські публікації у соціальних мережах. Посол сподівається, що, цитую, «Верховний суд України побачить справжнє обличчя цієї небезпечної особи». Кінець цитати. Нагадаю, нещодавно суд зобов'язав Міністерство закордонних справ поновити Василя Марушинця на посаді консула в Гамбурзі та виплатити йому 218 000 гривень компенсації. Чудо! Це сьогодні, це просто чудо. Апофігей, як то кажуть. Не апофегоз, а апофігей. Пані Юлія, як ви думаєте стосовно того, що, може, нова влада би могла призначити його, щоб Ізраїль не виникало, послом Ізраїлі не виникало би питань ніяких? Я вважаю, якраз тут є декілька позитивних аспектів. По-перше, позиція Міністерства закордонних справ, вони будуть оскаржувати це рішення суду, у суду вищої інстанції. Це вже добре. По-друге, є і зростає рівень політичної напруги у відносинах з Ізраїлем через цей факт. І заява... А це що, позитивно, коли зростає рівень напруги? Так, да, тому що це буде стимулювати політичне керівництво МЗС тримати цю позицію, вживати кроків для того, щоб ця людина... Ну, але ми знаємо трагедію ізраїльського народу, і ми знаємо, наскільки це для них тема, що вони і так дуже так гостро реагують на оці всі речі, антисемітизм. І тут ще так якби показово, тим більше людина, яка мала би про це знати, його би мало навчити, має бути консул. Ну, я ж про це і кажу, що така реакція Ізраїлю, вона буде стимулювати наше МЗС тримати принципову позицію в цьому питанні. Саме домагатися перегляду рішення суду і, в принципі, не брати цю людину далі, щоб вона займала дипломатичні посади. Ну, тому що, зрозумійте, ти, коли працюєш як дипломат, ти маєш всі свої особисті уподобання, оцінки, там, погляди –
ставити на другорядний план і абсолютно їх не показувати. Тому що, щоб ти не говорив, як приватна особа, будучи в якомусь статусі дипломата, все одно це сприймається так чи інакше проєкція державної політики. І тому в цьому, в реакції МЗС і в реакції посла Ізраїлю в Україні, я вважаю, що це є позитивним розвитком для того, щоб наше міністерство трималося в тонусі і, в принципі, не дала можливість поновити цю людину на посаді. І тим більше, що серед моїх колег-дипломатів, я знаю, і вже були навіть і публічні оцінки цього факту, засудження. Того, ви сказали таке ключове слово, що тримати в тонусі. А, пане Олеже, я вам задам таке питання, трошки видозмінне. А чи не буде це спробою тримати в тонусі українську владу з боку ізраїльської влади, яка неспівставно впливовіша, обернено пропорційно до її території, площі, її держави? Чи не буде це, власне, бажання тримати в тонусі, особливо під тим кутом, що українці доказали протягом останніх років, що вони навіть на побутовому рівні ніякі не антисеміти, бо тому що, навіть показовий приклад, 2004 рік, вибори президентські, претендент з характерним прізвищем, яскравим прізвищем, красивим прізвищем Рабінович набрав вдвічі більше, ніж два ультранаціоналісти Ярош і свободівець Тягнибок. Далі, претендент президенти, який не скривав свого неукраїнського походження, маю на увазі пан Зеленський. І взагалі, де ще може бути, крім Ізраїля, держава, де одночасно були і президент, і прем'єр-міністр представниками, як люблять це казати згідно Біблії, представниками богообраного народу? Ну, по-перше, це дуже великий міф, який розкручується стосовно України, що у нас тут антисемітизм на кожному кроці. Ну, 73% за Зеленського. Ми дуже толерантні, і війна, і все нас навчила трошки по-іншому сприймати ворога або якісь негативні моменти. Зараз ми все робимо разом, тобто не дивлячись хто, ну, притомні люди, роблять все разом, захищають державу, якось намагаються розвивати, не дивлячись хто є хто. Я задав питання про тонус. Але я про позитив хочу. Я дуже хочу, щоб наш МЗС навчився і наша влада навчилася реагувати на те, коли зачіпаються національні інтереси, коли зачіпаються болючі теми для України, а не відмовчуватися. І незважаючи на те, що от ми маленька країна, чому ми будемо на когось там щось якось реагувати. Ізраїль, він якщо бачить, що не так, він не соромиться. Будь-яка країна, що зробила не так – поставленню до громадянина, до взагалі, до держави, вони зразу сигналізують. Тому я хочу, щоб наш МЗС вчився у наших ізраїльських колег відстоювати свої інтереси. І це буде теж позитив. Сподіваємося від пана Пристайка. Але я чого підняв цю тему? Бо справді тим, що я на власній шкурі відчув, я взагалі не характерний навіть, бо я навіть на побутовому рівні мене немає, я не вважаю, що євреї розумніші за українців, тобто я не є антисемітом. Але при тому всьому мені довелося відчути на своїй власній шкірі, коли мене номінували, я став лауреатом Ахенської премії миру, і тут мені дзвонять звідти з правління: ви от 10 років тому говорили тут таке, я кажу, так говорив, зараз, можливо, трошки по-іншому сказав. Але я ж вибачився, ти більше, то вирізати контент свого відеовиступу на... Це було Франківську ще записував. Ну, ми б хотіли, щоб ви окремо ще вибачилися. У нас є члени правління, старенькі, їм би було це приємно. Кажу, слухайте, я вже не можна, знаєте, весь час, багато так разів. І ви знаєте, я був змушений, я просто подивився, що це якась політичні розборки, і я просто-напросто відмовився від Ахенської премії. Там 2000 євро, ну все одно, знаєте, я думав собі фотоапарат купити, такі якби гроші з сторони, і я би міг на них планувати, так? Не всі, як то кажуть, на дітей і на дружину, так? І тут, розумієте, я зрозумів, що є ще можливо, до речі, пані Юлі, ви мали би достеменно в цій темі володіти, є можливо ще й намагання український політикум зробити винний навіть за те, що немає. Бо тому що я до чого? Коли я почав розбиратися, мені один впливовий, дуже німецький впливовий журналіст, Гури, я навіть не можу зараз назвати його прізвище, такий він знаменитий, він сказав: Руслан, я тебе вітаю, а ми з ним зустрілися в Бундестазі, ти ростеш. Якщо в тебе вчепилися з таким винуваченням, це означає, що тебе хочуть зробити нерукопожатим, значить, ти впливовий стаєш. Ну, власне,
Хіба це не дурня, що з нас, українців, роблять антисемітів? Це не дурня. Я вважаю, що тут просто і ваша історія – це чудовий приклад для будь-якого публічного, для будь-якої публічної особи України, щоб зрозуміти, що потрібно постійно дипломатично підбирати вислови і вирази, оскільки ти не знаєш, яким чином це буде, може бути інтерпретовано проти тебе. Давайте так. Держава визнала без рішення суду, без обвинувального акту, що пан Ріфмастер, так? Ріфмастер, він, буцімто, керуючись ідеєю білої раси, там, російські теорії, тут раз Ріфмастер каже, та ви що, я єврей до, як ти кажеш, до мозга костей. Наполовину. Як ви можете мене винувати? Ви образили всіх моїх предків, які постраждали від Голокосту. При тому всьому потім ми дивимося на фотографії, де Ріфмастер з свастиками, з цим сколовратом дає зіхаль. Ну, тобто тут щось є, можливо, трошки певна штучність, фальш? Просто є слабкі зони, і в нас, ви ж не будете заперечувати, що в Україні є достатньо радикально налаштованих груп, які сповідують такі ідеї. Неонацистські, так. Да. Але чомусь вони навіть фінансуються державою. Є поняття, таке поняття, як фреймінг, тобто задавання рамки погляду на проблему. Проблеми може не бути на загальнонаціональному рівні, однак, якщо там хтось зацікавлений підсвітити це і послабити наші позиції, наш авторитет на міжнародному рівні, це дуже сприятлива атмосфера і ситуація, щоб зробити з цього великий такий знімок крупним планом і просто продемонструвати всьому світу для того, щоб створювалося уявлення про Україну як про нетолерантну націю. Я особисто дуже жалкую за тим, що ми, в принципі, на сьогоднішній день цю толерантність як якість нації, на жаль, втратили скоріше. Я тут другий раз за своє життя я почув слово «фреймінг». Я перший раз його почув, власне, коли ліві, а ви знаєте, ліві політики дуже багато доклалися в Європі, щоб мене витягнути з в'язниці. Бо тому що це є тренд лівих – свобода слова, свобода совісті, свобода вільно свою точку зору доносити, критикувати владу. І вони, власне, теж мені сказали фреймінг, бо тому що от якось у нас була дискусія з лівим політиком, до речі, який має українське походження і не соромиться його, депутат, до речі, Бундестагу, Андрій Хунко такий. І, власне, він казав, що от нас лівих, от ти так маєш такі рамки в тебе, що ти нетолерантно говориш про Ляшка, вказуючи його там особисті там ті штуки, так, перверзії. І в нас так не прийнято. І ви знаєте, я після того зрозумів дійсно, що навіть я натурал, мені це трохи дико, коли вони, ті люди, які мають трошки інший погляд, а це їхня інтимна сфера, вони це починають, якби, ну, як то по-російськи, вип'ячувати, тобто, так, знаєте, випинати себе. Мені це не подобається, але при тому всьому, я почув, власне, це слово фреймінг, треба мати рамки. Ні, тут фреймінг я мала на увазі в дещо іншому значенні. Фреймінг – це як ти дивишся на склянку, напівпорожня чи напівповна. В залежності від того, як ти даєш фокус погляду на проблему, оскільки ми всі сприймаємо якісь речі через власне особисте суб'єктивне сприйняття. І тут просто будь-які навіть невинні ситуації, які є, якщо задана мета продемонструвати їх в негативному світлі, при правильному фреймінгу не треба давати, не треба давати привід. Гаразд, нашим глядачам я нагадую, ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі, номер телефону бачите на своїх екранах, дзвінки абсолютно безкоштовні. А ми переходимо до наступної теми. Щомісяця заробітчани, українські заробітчани, переказують до України більше мільярда доларів. Так порахували в Національному банку. За даними експертів, середня зарплатня штатного робітника в Україні під кінець року досягла майже 400 євро. У той самий час середньостатистичний робітник у Чехії, наприклад, отримує 1300 євро. І судячи з переказів заробітчан, у 2019 році був рекордний відтік робочої сили з України. Кажуть це в Національному банку України. Ну, по-перше, про 400 євро середня заробітна плата, це, напевно, враховуючи 300 тисяч, 600 тисяч Сергія Лещенка і 300 тисяч за 10 робочих днів Мустафи Найєм. Ну, десь так. І по 30 тисяч прокурорські пенсії.
Ні, ну те, що відтік він реальний і він відчутний для держави, це факт і це дані з часом насправді. Я підозрюваю, я маю підозру, що держава, власне, не просто так це промоніторила. Вони хочуть якимсь чином це оподаткувати, ну, ще цих 12 мільярдів. Ну, може, до цього все йде. Тому це колосальна сума, 12 мільярдів в рік доларів. Але ж ми повинні собі так на секундочку задуматися, а хто цих людей найближчим часом зможе замінити на території України. Ну, тобто ці люди, в принципі, я тут нічого страшного не бачу насправді. Скрізь, на всіх успішних, неуспішних країнах люди їдуть де краще, ще краще. Із Балтії їдуть там в Британію, із Польщі теж їдуть там і в Німеччину, і теж і в Британію, і далі їдуть. Але на їх місце приїжджають, хто українці приїжджають, а хто приїде до нас, от питання. Хто замінить цю робочу силу? Перше, держава не створила нормальний можливості, щоб люди себе тут реалізовували? Ну, питання навіть не в тому. Так, це одна із причин. Але перетік робочої сили по земному шару, він постійно відбувається. Це нормально. Людина шукає там, де краще. В мене з мого класу рідко хто лишився в Україні. Мої всі двоюрідні брати, мої рідні, два молодші брати в Америці. Розумієте, весь наш рід розпорошений. Ну, у багатьох, така історія, розумієте? Але знову ж таки лякатися цього і не передбачати на перспективу. Я вам гарантую, що більшість з них не повернеться в Україну. Ну, поки... То, виходить, дивіться, держава, як то кажуть, навчила, там, ну, там, допомогла, все, як то кажуть, і тут раз, і виявляється. Ну, скрізь же таке відбувається, просто треба задуматися над перспективами, про те, що ми говорили, що буде через 10 років, тобто через 20 років. Треба, напевно, буде запрошувати дані з часу. Сюди будуть Сирії, з Афганістану, будуть заходити, ну, правильно, будуть заходити ті, хто будуть згодні працювати на таких умовах, на яких українці не хочуть. Тобто от поляки кажуть, чому вони так не зовсім люблять українців? Ну, знову ж таки, ми будемо говорити максимально толерантно. Тому що вони приїжджають і працюють за ту зарплату, за яку ми не хочемо. Розумієте? Тобто поляки зовсім же ж недавно, вони була ситуація трошки по-іншому. Але вони йдуть далі. Ми їдемо до них. Тому зрозуміло, що держава повинна працювати над тим, щоб максимально зберігати робочу силу на своїй території. Але готуватися все одно треба до того, як зустрічати і суспільство готувати до того, що буде, і це 100% буде заходити інша робоча сила. Вона не буде українцями, вона буде кимсь іншим, але це буде. Пані Юрі, ви погоджуєтеся? Ви ж працювали за кордоном в посольствах. Ви погоджуєтеся, що це є нормально? Я погоджуюся, що це сумна тенденція, тому що, на жаль, до нас навіть китайці вже не приїдуть, бо в них середня заробітна плата зараз перевищує українську середню заробітну плату. Вони отримують приблизно 1200 доларів на місяць, тоді, коли в нас в Україні там 200 доларів. Да? І, по-друге, питання кваліфікації цієї робочої сили, яка може зайти іззовні. Чи буде вона така працьовита і кваліфікована, як українська? Навряд чи. Якщо ми говоримо про країни там третього світу, з Близького Сходу, де ще гірша економічна ситуація. Тобто, на жаль, дійсно, і це є проблема, побутовий приклад можу розказати власний. Ми не можемо вже зараз знайти там на обслуговування нормальних електриків, столярів, ті, хто порається з сантехнікою, тому що люди поїхали просто на заробітки. Ті люди, які працювали з нами, скажімо, там ще рік-два. Здавалось би, так укріплюється гривня, так падає долар, а вони все доїдуть. Да, і хто тут залишився? Низькокваліфіковані люди, які просто не витребовані на Заході, і якість їх послуг тут. Ми страждаємо вже від того, що ми отримали через цей безвізовий режим. Дякую. Ну, заради об'єктивності мусимо сказати, що Bloomberg каже, що гривня укріплюється, ну, це і українці залишаються. Хоч і наприклад, своїх близьких, друзів, кумів, я бачу, що всіх, на жаль, чемоданний настрій. Знаєте, що якщо буде, а ще не дай Бог таке, як оце зараз гарячі голови хочуть там війни з Донбасом, що будемо сили там завоювати Донбас, то, як кажуть, якщо оце все АТО, ООС перейде на рівень Києва і Львова, то вони, як то кажуть, на чемодани і в любу країну світу, тільки не в Україну. На жаль, це є правда. В нас зараз, в зв'язку з тим, що так треба закінчувати на якомусь позитиві, на такій хвилі оптимістичній. У вас є по одній хвилинці, власне, підсумовуючи, бо тому що це, по суті, вже
через 10 днів Новий рік. От що позитивно ви могли би побажати українцям? Я не знаю, що побажаєте? Ну, я хочу, щоб почала пані Юлія, тому пані що Юлія, так буде толерантно. Давайте. Да, ваша толерантно хвилина. Я з цього хотіла почати, да. Хочу побажати мудрості, толерантності, все ж таки, не забувати. Це та риса, за якою українці були відомі в усьому світі. В нас попереду не простий рік. Я думаю, що будуть ще деякі негативні тенденції загострюватися. І тільки почуття того, що ми маємо зберегти свою країну, може цементувати цю спільність, про яку говорив пан Олег сьогодні в ефірі. Хочу побажати все ж таки мужності, витримки і мудрості. Дійсно, треба дожити, щоб подивитися, чим це все закінчиться. Пане Олеже, ваша тоді хвилина. Тоді довгих років життя кожному, хто нас дивиться, так? А якщо серйозно, дуже хочеться миру. Тільки миру такий, який б, ну, влаштував би більшість суспільства. Тому що як може мир бути по-різному розглядатися, тобто це у нас дуже багато фантазії, дуже багато досвіду отримування по-різному миру. І дуже хочу, щоб було більше позитиву. Щоб кожен день починався з позитиву і кожен день закінчився. Зрозуміло, що протягом дня може бути що завгодно. Але я дуже хочу, щоб в новинах ми чули не про те, скільки загинуло, а скільки народилося дівчаток і скільки народилося хлопчиків. І тоді у нас буде майбутнє. І тоді ми робочі місця заповнимо українцями і українками. Дякуємо. Телефонних дзвіночків в нас немає. А час нашої розмови добігає до кінця. Зі мною в студії були політолог Олег Лісний та експерт міжнародних питань Юлія Осмоловська. Дякуємо за розмову і за коротку паузу ми повернемося до ефіру. Дочекайтеся.